Повторимо слово село. Село англійською мовою ми скажемо village, village. Село. Давай побудуємо речення та перекладемо їх на англійську мову. Скажемо, у селі є величезне дерево. Величезне дерево ми перекладемо як huge tree. Huge tree. There is a huge tree in the village. There is a huge tree in the village. У селі є величезне дерево. Далі, давай скажемо: У селі є багато будинків. There are many houses in the village. There are many houses in the village. У селі є багато будинків. Далі, давай скажемо, село було велике. Слово велике large. The village was large. The village was large, село було велике. Далі, давай скажемо, вздовж дороги було багато сіл. Вздовж дороги ми перекладемо як along the Road. Along the Road. Отже, there were many villages along the road. There were many villages along the road. Вздовж дороги було багато сіл. Наступне речення скажемо, вони любили своє село. They liked, their village. They liked their village. Вони любили своє село. Давай заперечимо і скажемо, вони не любили своє село. They did not like their village. They did not like their village. І запитаємо, чи вони любили своє село? Did they like their village? Did they they like like their their village? village? Чи вони любили своє село? Наступне, скажемо, я зустрінуся з нею в селі. Слово зустрічатися meet, нагадую. I will meet her in a village. I will meet her in a village. Я зустрінуся з нею в селі. Заперечимо і скажемо, Я не зустрінуся з нею в селі. I won't meet her in a village. I won't meet her in a village. Я не зустрінуся з нею в селі. І запитаємо, чи ти зустрінешся з нею в селі? Will you meet her in a village? Will you meet her in a village? Чи ти зустрінешся з нею в селі? Наступне речення. Скажемо, він може залишатися в селі. He may stay in a village. He may stay in a village. Він може залишатися в селі. І ще одне речення. Ви повинні виїхати з цього села. Ви повинні виїхати з цього села. You must leave the village. You must leave the village. Ви повинні виїхати з цього села. Отже, ми з тобою повторили слово село village та побудували з цим словом нові речення.